Доброго ранку, друзі. Продовжимо говорити про спорт у цій порі. І я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Ми сьогодні будемо вже говорити про національну збірну України з футболу. Відбувається в нас перехід на рейки футболу збірних, тим більше, що збірна України вже завтра проведе надзвичайно важливу гру проти збірної Литви в рамках кваліфікації до Євро 2020. 20. ми виступаємо як відомо у групі. Бі зараз у нас все дуже і дуже добре. Ми очолюємо одноосібно цю групу і варто пригадати сьогодні про список футболістів, які зіграють, які готуються і будуть брати участь у матчах проти відповідно Литви та Португалії у Харкові. Та Києва, а саме це голкіпери, звичайно ж, Андрій П'ятов, також Денис Бойко і Андрій Лунін, захисники Сергій Кривцов, Микола Матвієнко, Сергій Болбат, також Микита Бурда, Віталій Миколенко, Олександр Караваєв. Ну і разом з десантом. Вже наших легіонерів Пластун та Соболь. Ігор Пластун виступає за бульгійський гент, Ну а Соболь, як відомо, за Брюхи. Півзахисники, безумовно, наші атакувальні лідери збірної Андрій Ярмоленко та Євген Коноплянка. Також це Марлос, Тарас Степаненко, Віктор Циганко, Віталій Буяльський, Руслан Малиновський та Олександр Зінченко. Два. Останніх демонструють непогані результати як в своїх клубах, так і в останніх матчах за збірною. Тому маємо сподівання, що так само продовжать подібні виступи і в майбутніх матчах завтра, і в понеділок. Окрім того, це, звичайно ж, форварди, Роман Яремчук та жуніор Морайс. Ну і резервний список. Не забуваємо про нього, в разі чого можуть підтримати збірну Сидорчук, Шепелєв, Бісєдін. Коваленко, Безус або Шахов. Бачимо багато гідних прізвищ. Ну, всі прізвища, безумовно, гідні в збірні України, але особливо є деякі яскраві постаті, які продовжують забивати і забивати, або робити також і асисти, чи захищати завжди наші ворота. Але тим не менше, я думаю, хто б не вийшов у стартовому складі завтра, обов'язково буде битися так само, як і в понеділок. Нагадую, що ми очолюємо одноосібну групу Бієв. Якщо говорити про результати, то в нас 13 очок, 4 перемоги, одна нічия в той же час, як португальців, других на 5 очок менше в сербів, які зіграли так само, як і ми на 6 очок менше. І в принципі, це все означає, що якщо завтра ми перемагаємо, ми вже точно виходимо на чемпіонат Європи 2020 року. Нагадую, що з кожної групи виходить по дві команди точно. Ну а третя вже продовжує сито додаткової кваліфікації через плей-оффи. і Анси вийти, отож українці випереджають і чемпіонів Європи португальців, і сербів, і також такі збірні, як Люксембург та Литва. Ми Литву вже обігрували місяць тому. Сподіваємося, що так само це буде і завтра. Вже завтра безпосередньо будемо говорити більше про цей поєдинок, який відбудеться у Харкові. Ну а наразі ж про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаюся найкращою. кажу перемагайте!